Коли розпочнеться великий український контрнаступ? В офісі президента кажуть, що ще до початку літа. Що треба ЗСУ отримати за цей час? Яка відповідь українських оборонців на заяви вагнерівців, які регулярно звітують про захоплення чергового хутора під Бахмутом? Які перспективи окупантів у разі нових штурмів Вугледару? Про причини масованого ракетного обстрілу 9 березня, статистику щодо кинджалів і ексклюзивне відео з тими самими темношкірими бійцями НАТО, про яких постійно торочила російська пропаганда. Дивіться хроніку подій 380-го дня великого вторгнення Росії у матеріалі Олексія Пасака. Контрнаступ України почнеться за 2 місяці. За цей час ЗСУ треба отримати ракети великої дальності та достатній запас артилерійських снарядів. Про це в інтерв'ю виданню «Ла Стампа» повідомив радник керівника Офісу президента Михайло Подоляк. Наголосив, що поки українські оборонці стримують ворога в Бахмуті, Україна готується до визволення всіх своїх територій. Але Росія не робить пауз у своїх постійних штурмах. Він йде кожну секунду на кожній ділянці фронту. І наша артилерійська підтримка завжди дуже важлива в будь-якій ситуації. ЗСУ нищать країну ворога на фронті, але вона вперто тягнеться до цивільних. Чого хотів домогтися Кремль новою ракетною атакою? Спробувати залишити цивільних українців без опалення? Досить несподівана стратегія для початку весни та плюсових температур. Експерти Американського інституту вивчення війни вважають, масований обстріл мав суто пропагандистську мету. Заспокоїти тих росіян, які хотіли бодай якоїсь реакції на появу диверсантів у Брянській області. У повітряних силах ЗСУ водночас прокоментували використання одразу 6 дефіцитних гіперзвукових кинджалів і нагадали, скільки цих ракет у ворога загалом. За 22-й рік використали значно більше, ніж 6. Спочатку агресії, безумовно, було важко визначити, що це за типи. Тільки от, я пам'ятаю, по Вінниці було 3 прильоти, тільки за один раз було 3 кинджали. Тому вони використали, можливо, до 20 кінжалів за цю війну взагалі, загалом. Зараз за даними ГУР, їх у них трошки більше 50. Ну, якщо відмінусувати цих 6, то вже менше. Але Збройні Сили мінусують не лише летюче залізяче. Минулої доби не дочекаються великого українського контрнаступу. Ще майже 900 окупантів. Знищено ще 7 російських танків, 6 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем, 3 реактивні системи залпового вогню, 2 системи протиповітряної оборони ворога. Підбито ще 1 літак, 9 безпілотників, 34 крилаті ракети. Двигун внутрішнього згоряння перетворився на двигун зовнішнього згоряння ще у 6 одиниць автомобільної техніки та у 3 одиниць спецтехніки. Ворог постійно заявляє про захоплення тих чи інших районів довкола і в самому Бахмуті. Але у Збройних силах наголошують, ситуація перебуває під їхнім контролем. І нагадують, що ЗСУ фактично знищили угруповання «Вагнер», яке втратило тисячі своїх найманців у бахмутських полях. Тож єдина правда, до якої варто дослухатися, це публічні істерики Пригожина, який невтомно звинувачує російське міністерство нападу і звитяжно повідомляє про взяття чергового будинку. Немає ще великих успіхів, немає ще головної мети прориву нашої оборони. Вони постійно наголошують на якихось там, що ми взяли бугорок, ми вийшли на якусь там невеличку висоту, ми от взяли хутор там на три людини проживання. Треба дивитися на глобальні речі, такі як те, що вони не можуть прорвати оборону і не можуть досягнути результату, щоб серйозно нанести нам шкоду в плані нашої глобальної оборони і проведення нашої оборонної операції. День бабака для російського окупанта. Ворог може поновити наступ у районі Вугледару. Самі ж московити заявляють, що потребують більше артилерійського боєкомплекту перед тим, як замінять фактично поховану на Вугледарському напрямку 155-ту морську бригаду ерефії. Експерти Інституту вивчення війни сумніваються у перспективах ворога. Безпосередні учасники війни, які вивчають її на передовій, мають свій експертний аналіз. Привіт із Вугледара.
чув таку новину, що РФ виводить 155-ту і кидає сюди 136-ту. Особисто мені все одно, що рубаних тягнуть, що тяганих рубать. Все одно, кого на фарш перемелюють. Слава Україні! Фарш із окупантів – це не десерт, а для підкріплення перед боєм у ЗСУ є більш традиційні рецепти. І їх можуть оцінити усі оборонці України, незалежно від їхнього походження. Окей. Сало, да? Ukrainian сало. Ukraine. Окей? Good? Олексій Пасак, 5 канал.